ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Україну накрила негода. Дощить у половині областей і суттєво похолодало. Зокрема, на Хмельниччині напередодні вирувала злива з громом, блискавками та шквальним вітром. Дороги перетворилися на річки. Подекуди рівень води дійшов до півметра. Машини буквально плавали. А у Коростені на Житомирщині дороги засипав величезний град. Через погану видимість водії змушені були зупинятися на узбіччі. Очевидці викладали відео у соцмережах. Злива з градом накрила Тернопільщину і понищила цвіт. У деяких селах град встелив землю, наче сніг узимку. Зливи підтопили 40 господарств. Постраждало багато городів. Бурхливі потоки зносили все на своєму шляху. У людей з подвір'я змивало свійську птицю і навіть собачі будки. А сильний вітер повалив дерева і заблокував шляхи. Таку негоду Україні прогнозують до кінця тижня. Сьогодні на передовій було вже 6 ворожих атак. З гранатометів і кулеметів терористи гатили біля Широкиного і Пісків, з мінометів у районі Золотого 4, з автоматичних танкових гранатометів на околицях Травневого. На щастя, втрат серед наших військових немає. На провокації давали гідну відсіч. Тим часом з Великоднем українських військових привітав командувач операції Об'єднаних сил Сергій Наєв. Відзнакою «Козацький хрест» нагородив морських піхотинців, які нині перебувають на позиціях під Докучаєвськом. В Великдень віддамо шану за вашу звитягу і мужність, за все те, що ви робите в ім'я Бога, який покриває Україну, який захищає її разом із славетними воїнами морської піхоти. У так званих ДНР та ЛНР уже склали списки людей, які хочуть отримати російські паспорти. Про це розповів заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньопереміщених осіб України Георгій Тука. За його словами, списки були складені орієнтовно 3 місяці тому. Росія незаконно роздаватиме громадянство жителям окупованих територій у 3 етапи. Спершу – бойовикам, потім – місцевим чиновникам, колаборантам і наостанок – місцевим жителям. Нині на Луганщині люди вже активно оформляють псевдодокументи терористичної ЛНР, адже так буде простіше отримати російський паспорт. Черги до паспортного столу займають ще з 4-ї ранку. Водночас Кремль відреагував на заяву переможця виборів президента України Володимира Зеленського щодо видачі російських паспортів громадянам України. Прес-секретар Путіна Дмитро Пісков заявив, що його позицію взяли до уваги і Москва все ретельно фіксує. А сам очільник Кремля заяву Зеленського назвав дуже хорошою. Тим часом президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер зазначив, що не бачить принципової різниці між чинним президентом України Петром Порошенком і обраним президентом Володимиром Зеленським у ставленні до Росії. Таких висновків Юнкер дійшов, вислухавши заяви Зеленського. Європейський політик вважає, новий український лідер прагне завершити війну на сході України і Москві не підіграватиме. Українські військові беруть участь у масштабних навчаннях в Естонії під назвою «Весняний шторм». 9 000 солдатів протягом 3 тижнів тренуватимуть спільне ведення бою як на рівні піхоти, так і вищого керівництва. Головна бойова одиниця – 1-ша естонська бригада. Разом з нею тренуються вояки 13 країн. У маневрах задіяні також солдати НАТО. У повітряних навчаннях візьме участь авіація США, Британії та Польщі. Мета тренувань – підтримка балтійських країн у разі можливої агресії Росії. Україна збільшила видатки на оборону на 21% до 4 мільярдів 800 мільйонів доларів. Такі дані Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем світу. Водночас у світі військові витрати зросли до 1 800 мільярдів доларів, що є найвищим показником з 1988 року. У східноєвропейських країнах це пов'язано з підготовкою до можливого російського вторгнення. Водночас Кремль трохи зменшив асигнування армії через санкції, але Москва все одно на 6-му місці за витратами на військо – майже 61,5 мільярд. Перше місце традиційно посідає США, бюджет Пентагона – 649 мільярдів, втричі менше у Китаю – 250 мільярдів доларів і країна на 2-му місці. Значні видатки на військо також в Індії та Франції.
В Індонезії 31 людина загинула у повенях. На острові Суматра потужні зливи не припиняються останні тижні. Сотні міст затоплені великою водою. Сталися суви ґрунту. 12 тисяч людей евакуювали з найнебезпечніших районів. Але деякі села досі відрізані від зовнішнього світу. До них намагаються пробратися рятувальники. Не вистачає питної води. Виникли проблеми з гігієною. Тому швидко поширюються інфекційні хвороби. На парламентських виборах в Іспанії перемогли соціалісти. Партія прем'єра Санчеса отримала понад 28% голосів. Це дасть їй змогу зайняти 123 із 350 місць у генеральних кортесах. Також до парламенту увійшли ультраправі. Це сталося вперше за майже 40 років. Відтак Іспанія втратила статус єдиної великої європейської країни, яка не має сильної ультраправої партії. Також у парламент серед інших пройшли 5 прихильників незалежності Каталонії, які перебувають під арештом. Вибори, які відбулися в Іспанії вчора, вже треті за останні 4 роки. Вони відбуваються щоразу, коли уряд йде у відставку. Через нестабільну політичну ситуацію кабмін прем'єра Педро Санчеса пропрацював 8 місяців і це стало рекордно коротким терміном у сучасній історії країни. Люди вибрали нас, тому що впевнені, нас знають за межами Іспанії. Ми зможемо сформувати проєвропейську владу, аби зміцнити, а не ослабити Європу. Політикам тепер потрібно багато домовлятися, адже до парламенту увійшли сепаратисти, які виступають за відокремлення Каталонії. Тож тепер їм доведеться шукати порозуміння і вести діалог. Навести лад з громадським транспортом складно, але можливо. Зокрема, у Грузії реформують стару систему, оновлюють машини, запровадили ретельний контроль технічного стану і чітко продумали розв'язки та маршрути. Насамперед, оновлення почало працювати у Тбілісі, і наша Наталя Жуковська з'їздила на все це подивитись. Один з автопарків у Тбілісі. Щодня звідси виїжджають майже 200 автобусів. Перед виїздом – обов'язкова перевірка. На зміні 7 механіків, аби оглянути одну машину, потрібно максимум 5 хвилин. Перевіряємо ходову, повітряну, гармівну систему. Без нашого огляду жоден звідси не поїде. Окрім справності, обов'язкова чистота, як у салоні, так і ззовні. Громадський транспорт у Тбілісі – причина для гордощів. Щодня вулицями мільйонного міста курсують майже 2000 автобусів та маршруток. А ще є єдине в Україні – метро, канатна дорога та фунікулер. А цей транспорт – головний біль для місцевої влади. Проблеми такі ж, як і в Україні. Маршрутки застарі та часто ламаються. Нині їх у місті майже 400, але вже до кінця року вони зникнуть з маршрутів. Замість них людей перевозитимуть нові сучасні автобуси. А поки більшість автобусів – українські «Богдани». Хоча грузини обурюються і ржавими дверима, та відсутністю комфорту. Це муки ада. Тому що маленький автобус, дуже багато бажаючих, друг на другі і так далі. Там з дитиною не протиснутися, не пройти. Дуже неудобно, і пильно, і грязно. Водії теж нарікають. Автобус своє відходив, ремонтувати ледь встигають. Часто ламається, ну робимо, а що робити? Насправді замінять автобуси на ось ці німецькі екологічно чисті. Всередині все для комфорту пасажирів. Можна і телефон підзарядити, і в теплі взимку проїхати. Зимою тепло, літом прохладно, тут кондиціонер працює. Валерій, аби керувати цим автобусом, спеціально перевчався. За кермом 12 годин, але наступний день – вихідний. Отримує щомісяця понад 17 тисяч гривень. Це дуже велика зарплата, бо середня в Грузії менше 10 тисяч. Гроші за проїзд не бере, бо оплата карткою. Його обов'язки – лише стежити за дорогою. За рулем не можна розмовляти. А що ще не можна робити? Сигарети не можна курити. Ну, зараз, извините, треба їхати. Ну, не можна розмовляти. У профільному департаменті кажуть, аби транспортна реформа вдалася, все слід робити комплексно. Не лише старі автобуси міняти на нові, а й дорожні розв'язки грамотно будувати. Бо головне завдання мерії – щоб більшість мешканців пересідала на громадський транспорт, а той натомість не потрапляв у затори. Для цього в Тбілісі по-особливому налаштували світлофори. От зараз зроблено пріоритет для мікроавтобуса. Вперше проїхав мікроавтобус. А зараз пройдуть потім частні автомобілі. Серед ще одних успішних результатів реформи – майже весь транспорт муніципальний. Приватний перевізник лише один.
Хоча ще 9 років тому в Тбілісі їх було, як в Україні нині, не полічити. Там було обов'язково, вони повинні по одній одиниці машини повинні платити по нашим землям 50 лари. Є одна компанія і розмовляти з одною компанією, да, це дуже нетрудно. Навести лад з перевізниками у 3-мільйонному Києві складно, але реально, визнають грузинські експерти. Насамперед радять позбутися старих маршруток, змінити систему оплати за проїзд та контролювати несумлінних перевізників. Карати чималими штрафами та забороною перевезення. Приклад Тбілісі доводить, при бажанні місцевої влади транспортний безлад подолати реально. З Грузії Наталія Жуковська та Євген Тур, факти ICTV. У Харкові зловмисник кинув гранату у вікно автомобіля. 45-річному водію відірвало ноги. Сталося це напередодні близько 5-ї вечора на околиці міста. Граната вибухнула прямо в автомобілі. Водія непритомного доправили до лікарні, прооперували, і зараз загрози його життю немає. За кілька годин поліція затримала 33-річного зловмисника. Це безробітний житель Харкова. На момент злочину він був у стані сп'яніння. За даними слідства, мотиви мав хуліган. За замах на вбивство йому загрожує від 10 до 15 років тюрми або навіть довічне ув'язнення. На Чернігівщині селяни сваряться із фермерами, які переорали свою землю разом з їхніми паями. Там були луги, на яких люди заготовляли сіно для корів, а тепер кормів для тварин не буде. Тож селяни вийшли на протест і перекрили дорогу. Кажуть, це рейдерське захоплення. Подробиці далі в репортажі. Зачем ты испортил мой огород? Я в твою хату лезу. А? Если бы вы знали, если бы вы были образованы... Так а что ты мне рассказываешь? Что теперь мне робить? Что мне робить? Чергова битва за землю. Жителі села Лукнисте на Чернігівщині обурені діями фермерів. Ті виорали людські паї без будь-якого дозволу. Да ну які дозволи? Ми все проти, ми і воюємо з п'ятниці. Орати, да тим більше ці нажать. Ви ж розумієте, вони ж вам одно розказують. Вони набрали паїв на 250 гектарів. Але це паїв гусавки. Зарощує березняком. На цьому лузі біля річки Десна селяни заготовляють сіно для своїх корів. Молоко продають. Це основний дохід більшості сімей. Роботи нема в селі, значить, тримають корів. І тоді, каже, ну, сіно ж косить, торгують. І у Чернігів на базар продають, що це їхній, як кажуть, заробіток. Паї на цьому лузі фермери частково взяли в оренду. Але їхні ділянки не поряд, а розкидані по полю. Бізнесмени хотіли домовитися з селянами, аби отримати суцільний масив. В землі. Я готова розмовляти з тими людьми, у яких там є вже земельні участки, як ти вирішити цю проблему. Якщо вони скажуть, що ні категорично, значить будемо вже робити їм дорогу, як так їхнім пайкам, і пускай там вже займаються. Коли не вдалося домовитись, почали діяти більш рішуче. Переорали, як їм хотілося. Обурені люди зупинили роботу тракториста, викликали поліцію, написали заяви. Тут вже є рейдерське захоплення, що людських паїв, що державної власності. Та підприємці жодної проблеми не бачать і в усьому звинувачують непоступливих селян. Вони зібрали пожежну, мотоциклів, все село і пішли туди на поле. Витащили там нашого тракториста, почали угрожати, що підпалимо їм трактор. Трактористу, як зрозуміло, стало плохо. Ми не нападали на тракториста. Трактористу стало погано. Трактористу стало погано. Ми йому надавали допомогу, ми його підтримували. Ми його заспокоювали. Хлопця бідного трусило і калатило, ну прибігла, агалтіла толпа. На знак протесту люди перекрили дорогу обласного значення. На переговори приїхали представники влади та фермерів, але поспілкуватися спокійно не вдалося. Що я буду робити, що ти переорали? Вони нас переорюють. Вони сьогодні переорюють сіножать, завтра переорюють пастбище, післязавтра переорюють мені хату біля призьби. Свою землю люди готові боронити до кінця. Їх підтримує і місцева влада. Тож згоди із фермерами навряд чи вдасться досягти. Ольга Ващук, Сергій Чорний, факти ICTV. 30 кілометрів браконьєрських сіток вилучили рибоохоронці на Дніпрі, на Черкащині. І це лише за місяць нересту. Вилучено 2 тонни риби, порушено 16 кримінальних справ. Але навіть часті патрулювання злочинців не зупиняють, адже штрафи за незаконний вилов риби смішні. Тож екологи і патрульні чекають, коли Рада ухвалить нові тарифи. Ірина Цимбал розкаже подробиці. Це одне з найбільших нерестовищ на Дніпрі за 20 кілометрів від Черкас. Тут рай для ляща, плотви, карася. Але саме це не дає спокою браконьєрам.
Вдосвід та разом з рибоохоронним патрулем виїжджаємо в рейд. Уздовж берега на кожному кроці рибалки. Щойно помічають наш човен, чимало з них береться за телефон. Працює сарафан і радіо, хочуть встигнути попередити своїх колег таких же браконьєрів. Стоїть з удочкою, а сам алло. Бачите, тільки ми починаємо їхати, вони всі починають балакати по телефону. У день зухвало ставити сітки, як це було раніше, тепер зловмисники бояться. Але як стемніє, вони це роблять дуже швидко, а вранці вже забирають здобич. Та цього разу рибоохорона знаходить ці сіті раніше. Що, бачите, ви бачите, крупно то випустили. Кожну сітку, яку дістають з води, опломбовують. За цю ніч полювали їх 14. Загальною протяжністю майже кілометр. Рухомо для того, щоб неможливо було потім цю сітку ніде ні комусь не віддати, ні обміняти на щось інше. І ну, таким чином вони зберігаються, нумеруються і потім утилізуються. Від початку нерестової заборони вже таких трофеїв у рибоохоронного патруля назбиралося ледь не на ціле сховище. У злісних порушників вилучають човни, двигуни і заборонені знаряддя лову. І оце практично за перший місяць нерестової заборони доволі так багатсько було вилучено заборонених знаряддя лову. Тут десь їх близько 400 різних сіток, ятирів. І це ми вже вилучили. Це в загальній кількості близько 30 кілометрів. За фактами злісних порушень правил рибальства, за місяць відкрито 16 кримінальних проваджень. Вилучено 2,5 тонни риби. Лише за цю ніч 70 кілограмів, начебто, нічийних сіток. Весь вилов у патруля забирає підприємство, яке має на це дозвіл. Ми приймаємо рибу у сотрудників рибінспекції, потім відвозимо її на холодильник. Вона там заморожується і чекає рішення суда, яке буде рішення суда, і либо реалізовують рибу, либо її конфісковують повністю. Реалізовують рибу за ринковою ціною. Гроші від продажу йдуть у місцевий бюджет, де була виловлена ця риба. Але поки навіть часті рейди інспекторів не надто лякають любителів чужої рибки. Тож зупинити варварське знищення можуть лише штрафи, що серйозно вдарять по кишені браконьєрів. Відповідний законопроект уже у Верховній Раді. Коли браконьєри будуть наносити значні збитки, то там будуть штрафи по 150, по 200 тисяч. Ну, це проект закону. Як будуть прийняті, то і будуть ці штрафи збільшуються. Бо поки вони сміховинні. 34 гривні за сітки без вилову і залежно від здобичі в середньому 170 гривень за рибу. Тож лякають порушників хіба що постійні рейди. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Тисячі кур'єрів швидко привезуть все, що заманеться. В Україні останнім часом активно розвивається сучасна доставка. Треба передати ключі чи документи, або хочете замовити їжу з улюбленого ресторану – 45 хвилин і справу зроблено. Подробиці в репортажі Марти Вишневської. Доставка їжі та будь-якого товару – новий світовий тренд, що стрімко розвивається і в Україні. Служба доставки «Glovo» запрацювала у нас восени. Щодня сотні кур'єрів із жовтими наплічниками везуть замовникам будь-що. Ми присутствуємо в 5 городах України. Ми в понедельник запустились во Львові, пару неділі назад запустились в Одесі, а до цього успіли запуститися ще в Дніпрі і в Харкові. У нас вже більше 1000 локацій в приложенні, і ми продовжуємо підключати ще. 5000 активних кур'єрів – значить, що це 5000 людей, які зробили хоча б один заказ. Зареєстрировано у нас намного більше кур'єрів. Особливість цієї доставки – відсутність обмежень у заявках. Поки активніше замовляють їжу, бо заклопотані жителі великих міст не встигають готувати самі. Втім, далі частіше люди хочуть, щоб їм привезли продукти, речі з магазинів, ліки з аптек чи документи. Коли, наприклад, в самій популярній ситуації чоловік забув ключі, або там, наоборот, взяв ключі случайно, потрібно передати, визивають просто кур'єра. Представте, у вас температура, і у вас є вибір, або піти в аптеку і взяти то чи інше средство, яке допоможе нам справитися з температурою, або визвати кур'єра. Ми також вирішили випробувати на собі сучасні технології і замовили кур'єрську доставку документів. Вартість послуги фіксована – 69 гривень. Оплата готівкою чи карткою. У цьому випадку гроші знімуть лише після отримання замовлення. Доставляють кур'єри. Вони їздять на велосипедах, лопадах, машинах, ходять пішки. Для компанії головне – забезпечити доставку за 45 хвилин. Кур'єри проходять або проїжджають десятки кілометрів за день. Є серед них і дівчата, і старші люди. Час роботи кур'єри обирають самі. Мій робочий день починається з того, що я заходжу в додаток Glovo, обираю собі робочі години і по ним починаю працювати. Набагато краще працювати в години обіду, а не тяжче, тому що якраз замовлень набагато більше і дистанція трішки зменшується. Дохід кур'єрів залежить від кількості замовлень. Якщо не лінуватися, можна заробити до 20 тисяч гривень за місяць. Я стараюсь робити за один робочий день 10 замовлень. Бувало таке, що я ходив в марафони. Головний офіс Glovo в Барселоні, там і розробили
зробили програмне забезпечення сервісу. Це програма, що об'єднує ресторан або магазин, кур'єрів і замовників. У спеціальному додатку ви робите замовлення, алгоритм автоматично знаходить найближчого кур'єра. Сервіс простий і доступний. В Україні за півроку його скачали майже 500 000 разів. Марта Вишневська, Дмитро Климчук, Факти, ICTV. У Стамбулі на святковій літургії Вселенського патріарха вперше прозвучало великоднє послання українською мовою. Про це у Твіттері повідомив надзвичайний повноважний посол України у Туреччині Андрій Сибіга. За його словами, ще рік тому це здавалося неможливим. У храмі на Фанарі співав український хор, віряни прийшли у вишиванках, смакували паски. Нагадаю, у січні Вселенський патріархат надав об'єднаній православній церкві України томос про автокефалію, попри спротив московського патріархату. І тепер саме Вселенський патріарх підтримує розвиток української церкви. Тож дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері де учні зібрались. Мир той Божий всім вітаймо, ласку Божу прославляймо. Бити у дзвони на Великдень – це давні традиції українців, які прагнуть нині відродити. Для цього в середмісті Івано-Франковська на території колишнього маєтку засновників міста Потоцьких встановили незвичайні дзвони. Їх привезли із колишньої резиденції митрополита Андрея Шептицького. Прийти та вдарити у дзвін в імпровізованій дзвіниці може кожен охочий. Триватиме таке великоднє дійство 3 дні. Насправді це таке прославляння Бога дзвонами, це і традиційне наше. І хочеться, щоб наша молодь, наші діти теж росли на цих от традиціях. Львів'яни ж відзначають обливаний понеділок. Мокро нині всюди. Вода лється із неба, із відер перехожих. Центр міста на кілька годин заполонили водяні феєрверки, сміх та гамір. За різними віруваннями і традиціями цього дня вода проганяє погану енергію та злі сили. Тож обливання символізує очищення людини від усього лихого. Щоб усім вистачило води, Львів водоканал облаштував спеціальні резервуари, а організатори свята забезпечили всіх відрами та пляшками. Поїхали! А не холодно? Ні. Не боїтеся захворіти? Я ще молода, гаряча, якщо що, швиденько вилікуюсь. Ви думали, що буде холодно, але якщо туди бігати, то взагалі не холодно. Опера і балет на судноремонтному заводі. У Маріуполі за 20 кілометрів від фронту влаштували масштабне шоу у рамках міжнародного фестивалю сучасного мистецтва «Гоголь-фест». Режисер Влад Троїцький поєднав рухи артистів з рухами величезної техніки. Зокрема, танцювали під музику навіть крани. Наша Анна Боль все розкаже і покаже. Звідси до лінії фронту 20 хвилин машиною. Там постійні обстріли і вибухи. Тут, в Маріуполі, міжнародний фестиваль сучасного мистецтва. Прифронтове місто обрали за величезний творчий потенціал. Азовський судноремонтний завод став сценою для масштабного музично-театрального шоу. Це безпрецедентна історія. В світі такого ніколи не було, щоб на діючому заводі проделали оперу. Показати красоту реально работающего завода. Искусство освещает и дает подсветку. И мы приоткрываем это волшебство. В опері і балеті взяли участь не лише професійні актори, а й працівники заводу. 5 жінок-кранівниць разом з організаторами «Гоголь-фесту» навчили крани танцювати синхронно. Відточували рухи велетенських машин і в робочі, і вихідними. Зізналися, працювати під музику набагато приємніше. Це майна. Раз, дала рукоятку, пішла... Пошел гак майнаться. Стрелу, мост, вира на себя, поворот. Все, больше ничего сложного. За кількасот метрів серед плавучого доку «Гранд Опера Неро» – мікс класичної і сучасної музики. Історія про відродження і очищення. Лише півдня на генеральну репетицію.
Підлогу наче заливає кров'ю поранених, триває боротьба. Та згодом море стає синім. Люди складають зброю і разом піднімають хрест. Символ єднання навколо ідеї оновлення та очищення. Ці масштаби, ці, ну, величина цього простору, масштаби, об'єм, море, стихія повсюду. Ми всі актори це дуже відчувають, і ми весь час в цьому, і ну, ми поглинали енергію, щоб сьогодні видати її. Організатори прагнули, щоб унікальне дійство привернуло увагу до Маріуполя. Показати, що попри близькість фронту, індустріальні ландшафти – це місто великих можливостей. Україна теж на рівні світовому може робити і театр, і оперу, і балет. Вона трошки буде відрізнятися, але вона буде специфічна, вона буде українська. Це український театр, це українська опера, це український балет, українські заводи, які вміють робити мистецтво. Міжнародний фестиваль «Гогольфест» з таким культурним щепленням планують привезти і в інші міста України. З Маріуполя Анна Боль, Максим Костенко, «Факти. ICTV». На цьому факти прощаються, але ненадовго, до 21:05, тоді побачимось. На все добре!